Діти будуть у безпеці та навчатимуться офлайн. Уряд планує в цьому навчальному році відправити майже 300 тисяч школярів на очне навчання. Про це заявив очільник Міністерства цифрової трансформації України Михайло Федоров. За його словами, це частина стратегії «Школа офлайн». Програму Кабмін презентував минулого тижня. За нею шкільні заклади, що прийматимуть учнів, мають бути забезпечені укриттям. Зараз такі сховки у 10 тисячах шкіл. Окрім цього, держава виділила мільярд гривень на закупівлю автобусів. Їх віддадуть у прифронтові та прикордонні регіони, щоб возити дітей до ближніх шкіл з укриттями. У столиці навчальний рік стартуватиме 1 вересня. Про це повідомили в міській адміністрації. Але за умови, що навчальні заклади мають укриття цивільного захисту. Окрім того, можливі зміни у разі погіршення стану енергетики столичного регіону. Про це, про ще один навчальний рік в умовах війни поговоримо далі з Андрієм Сташківим, заступником міністра освіти і науки України. Пане Андрію, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю вас також. Скажіть, будь ласка, які основні заходи передбачає стратегія «Школа офлайн»? Чи є фінансовий ресурс для втілення проєкту в життя? Так, «Школа офлайн» – це насправді комплексна політика Міністерства освіти і науки України, яка передбачає цілий ряд заходів, і в тому числі це інфраструктурні заходи. І основною метою – це повернення є учнів за парти, і така ціль – 300 тисяч учнів – це те, що ми плануємо реалізувати вже цього навчального року. Це не означає, що вже з 1 вересня, але протягом навчального року ми будемо стимулювати до повернення до очного навчання наших дітей в школах. І якщо говорити про ресурси, тут треба розуміти, що ми виділяємо кошти відповідно на придбання автобусів, про які ви говорили вже, і це дійсно мільярд гривень. І за ці кошти ми плануємо, що буде придбано майже 500 автобусів. Також це будівництво укриттів, адже без укриттів неможливо відновити очне навчання в школах. І на цю ціль уряд виділив цього року 2,5 мільярди гривень. І за ці кошти вже будується укриття. Це 57 проєктів. В першу чергу і в основному це якраз прифронтові території, прикордонні території, де найбільше наших учнів саме на дистанційному навчанні. Очне навчання – це пріоритет, тому що це, звичайно, особливості організації освітнього процесу. Для учнів надзвичайно важливо повернення до очного навчання, адже це розвиток м'яких навичок, це розвиток соціальний розвиток, емоційний добробут учнів, ну і багато інших таких аспектів, які не може забезпечити, на жаль, дистанційна освіта. Раніше лунали ідеї про перенесення старту навчального року на серпень. От від цієї ідеї все ж таки відмовилися? На зараз ми маємо вже постанову Кабінету міністрів, яка чітко визначає початок навчального року. І початок навчального року в усіх школах України почнеться з 2 вересня, адже 1 вересня в нас неділя, вихідний день, і завершення 30 червня. Але це не означає, що в кожній школі до 30 червня буде навчальний рік. Тут важливо розуміти, що кожна школа сама самостійно визначає структуру навчального року, тобто коли канікули, які канікули, як ці канікули задовго будуть тривати. Єдина вимога, що канікули протягом навчального року не мають бути меншими, ніж 30 днів. І буде залежати, звичайно, структура навчального року від того, коли він закінчиться, від того, як ми прийдемо в опалювальний сезон. От, власне, про зміни навчального процесу, зокрема, про дати початку та кінця навчального року, багато говорили з огляду на стан української енергетики. На вашу думку, як це може вплинути на навчальний процес? Безумовно, відключення електроенергії вплине на навчальний процес. І тут треба розуміти, що дистанційне навчання при відключенні електроенергії вкрай неефективне, тому що учні, вчителі в різні часи можуть бути вимкнені електроенергії, і за таких умов доступ до дистанційного навчання є вкрай проблематичний. Це одне з причин, чому ми зараз впроваджуємо політику «Школа офлайн», адже в школі, коли учні перебувають безпосередньо в закладі, організувати навіть за умови відключення електроенергії хороший якісну освіту на багато легше, ніж дистанційно. Хоча є рішення, звичайно, для дистанційної освіти, це асинхронне навчання, самостійне вивчення певних тем предметів під час відключення електроенергії, але, звичайно, що в школі це зробити набагато краще. Пане Андрію, знаємо приклади от таких вдалих, цікавих проєктів підземної школи у Харкові. Чи є ще якісь схожі приклади, особливо, коли йдеться про регіони, які потерпають від обстрілів найбільше?
Так, Харків – це один з тих прикладів, про які чули всі. Це школа, яка організовано в метро, безпосередньо, коли діти приходять до підземних укриттів, сховищ, і там проводиться навчання. Але це не єдині укриття, яких організовано навчання. За тими даними, які ми отримуємо від обласних військових адміністрацій, в Україні майже 4600 укриттів організовані так, що в них можна проводити уроки. Звичайно, це не повноцінні школи під землею, це швидше захисні споруди, в яких є парти, де можна під час тривоги не зупиняти освітній процес. І крім Харкова, в нас такі є школи, де постійно діти навчаються саме в укриттях. В Запоріжжі зараз будуються, в тому числі за ці кошти, які виділені цього року з державного бюджету, також будуть збудовані такі укриття, де діти будуть вчитися. Це Миколаїв, це Херсон. Це саме ці небезпечні регіони, які постійно є під обстрілом. А як загалом навчальні заклади зараз готуються до зими? Насправді процес відбувається дуже активно, і в першу чергу при підготовці до початку опалювального сезону, проходження осінньо-зимового періоду, звертається увага на забезпечення в першу чергу генераторами, адже ми всі очікуємо про відключення електроенергії взимку, і на даний момент майже 80% всіх шкіл в Україні мають генератори. Але це не означає, що всі вони можуть навчатися за умови відключення електроенергії, тому що не завжди генератор – це наявність тепла в школі. Над цим працюють військові адміністрації, щоб навіть за умови відключення електроенергії школи не зупиняли освітній процес. Закуповуються додаткові генератори, які зможуть забезпечити роботу котелень. Котельні забезпечуються генераторами, якщо це комунальні, і фактично ми очікуємо, що більшість шкіл розпочне проходження осінньо-зимового періоду готовими до відключення електроенергії. Будемо сподіватися, що так, цей навчальний рік пройде спокійніше у наших дітей. Дякую вам дуже, пане Андрію, за цю розмову, за те, що ви знайшли сьогодні можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Дякую, до побачення. До побачення. Нагадаю, це був Андрій Сташків, заступник міністра освіти і науки України.